Між Російською та Німецькою імперіями. Договір про взаємодопомогу, забувши, що відтепер він не радянський товариш, а голова уряду Незалежної Фінської Демократичної Республіки, Отто Вільгельмович поставив підпис під договором так, як завжди, куусенен кирилицею. З того моменту. Уряд радянської Росії згортає всі контракти із законним урядом Фінляндії на чолі з Ристолютті та веде переговори лише із народним урядом Коусинена, не припиняючи наголошувати на тому, що війну розпочала Фінляндія 29 березня 1940 року вже після завершення збройного конфлікту Молотов доповідав у Москві. Певного тимчасового успіху імперіалісти досягнули у Фінляндії. Їм удалося наприкінці 1939 року спровокувати фінських реакціонерів на війну із СРСР. Уявляєте, фіни, які перед війною мали лише 26 танків проти 2289. У Першої фінської бригади, чи військово-повітряний флот, нараховував жалюгідних 270 літаків проти 2446 радянських винищувачів і бомбардувальників, сконцентрованих у Карелії, які знали, що допомоги від європейських країн очікувати не варто. І які змогли виставити проти півмільйонної Червоної армії трохи більше, ніж 265 тисяч солдатів, додумалися першими напасти на Росію. Пригадую, наскільки я дивувався 2008 року, чуючи сповнені неприхованого гніву промови дикторів на російських телеканалах про те, що Грузія цинічно та підступно напала на російський миротворчий контингент у Абхазії та Південній Осетії та тепер загрожує самій Росії. Через це Грузію потрібно цитую примусити до миру. І ніяк не міг утямити, кому в три мільйоні Грузії, чия територія не перевищує. Сукупної площі трьох українських областей могло заманутися, атакувати Росію. Що це за божевільний стратег із армією в кілька десят тисяч вояків, озброєних застарілою радянською технікою, додумався загрожувати Росії. 2014-го, фіксуючи аналогічні заяви про те, що розвалена за час правління Януковича Українська армія планує наступальну операцію на півдні Росії, я вже не дивувався. 14 грудня 1939 року за початок війни проти Фінляндії Радянський Союз офіційно вивели з Ліги націй, але це вже не мало ніякого значення. Війна тривала. На диво фіни вистояли, втративши лише 11% території, однак примусивши СРСР, заплатити головами п'ятьох росіян за кожного вбитого фінського солдата. Офіційні дані щодо кількості загиблих бійців із обох сторін. 25 тисяч 904 фінські солдати та 126 тисяч 875 червоноармійців. Визволення в лапках багатостраждального фінського народу зазнало краху, обернувшись трагедією для десятків тисяч російських сімей. Щоби приховати. Катастрофічні прорахунки у плануванні наступальних операцій і недоліки у постачанні армії, російській пропаганді довелося вигадувати черговий міф про нібито неймовірну міць і неприступність укріпленої лінії Маннергейма, хоча насправді, створені за наказом Емілля Маннергейма. Оборонні смуги налічували не більше, ніж 130 діючих вогневих споруд, 70 із яких залишилося ще від Першої світової війни, та нічим особливим не вирізнялись. Утім, це вже інша історія. У червні 1940 го Невдовзі після підписання мирного договору з Фінляндією, наймиролюбніша нація у світі таємно сформувала Південний фронт. На кордоні з Румунією, СРСР, розгорнув три армії: п'яту, дев'яту та дванадцяту в складі тринадцяти корпусів, сорока дивізій, 14 бригад. 96 артилерійських полків 45 винищувальних і бомбардувальних авіаційних полків, загалом 460 тисяч бійців, 12 тисяч гармат і мінометів, 3112 танків, 2168 бойових літаків, командувач фронту. Генерал армії Георгій Костянтинович Жуков. Для чого? І чому таємно? Бо готувалося чергове звільнення. Радянські війська отримали від Жукова наказ розгромити армію Румунії, якщо вона задумує опиратися так званому визволенню. 26 червня, після розташування військ. Голова Ради народних комісарів СРСР Товариш Молотов зажадав від Румунії повернути Бесарабію та Північну Буковину, бо ці території до Першої світової війни, мовляв, належали Російській імперії, а тому їх має бути введено до складу СРСР як Молдавську Радянську Соціалістичну Республіку. До слова, перед тим, як надсилати ультимативну ноту королівському уряду Румунії, Радянський уряд кілька разів занепокоєно відзначав про почастішення з румунського боку обстрілів радянської території, прикордонників і цивільних осіб, усього народний комісаріат іноземних справ нараховував двадцять п'ять. Таких обстрілів. Зайве розказувати, що Румунія, яка на той час панічно боялася нападу СРСР, ніяких обстрілів не здійснювала. То нічого, що молдавська культура, менталітет, мова та звичаї ближчі до румунської, а з російською взагалі не мають ніякого спільного і нічого. То нічого, що північна Буковина насправді до складу Російської імперії не входила, знаючи про півмільйона бійців і три тисячі танків, зосереджених біля кордону, та готових рванути в наступ, король Румунії Кароль II погодився на радянський ультиматум і віддав наказ відвести війська зазначених територій. Радянські війська зайняли передані території протягом шести днів. Миттєво на них ініціювали проведення колективізації та насильницького усунення небажаних новій владі елементів. Одним словом, терор. 1956 Росія виявила палку любов до народу Угорщини. 23 жовтня 1956 року о 3 годині дня у Будапешті розпочалась демонстрація незадоволених прорадянським режимом і особливо засиллям каральних органів. На центральній площі столиці зібралося 200 тисяч людей, переважно інтелігенція та студенти. Демонстрація пройшла мирно. Якщо не зважати на повалення пам'ятника Сталіну. Однак о 20.00 перший секретар панівної прокомуністичної Угорської партії Трудящих виступив по радіо з різким засудженням демонстрації. У відповідь найрадикальніші демонстранти. Спробували взяти штурмом радіостанцію, вимагаючи оголосити в ефірі їхні вимоги. Зав'язалася сутичка із підрозділами Угорської служби держбезпеки, котра тривала всю ніч, з'явилися перші загиблі. На той час територія Угорщини була місцем дислокації радянського. Особливого корпусу під командуванням генерал-лейтенанта Лащенка. Корпусу утворювали дві гвардійські механізовані дивізії бомбардувальна та винищувальна авіаційні дивізії, а також понтонно-мостовий полк. Мета діяльності особливого корпусу Забезпечення комунікації. Та шляхи підходу радянських військ до Австрії згідно із Паризькою мирною угодою після закінчення Другої світової в Австрії залишався обмежений контингент Червоної армії. Цікаве запитання навіщо для забезпечення комунікації та шляхів підходу тримати на території Угорщини? Дві механізовані і особливо бомбардувальну дивізію, яку комунікацію вона забезпечувала. Та зараз йдеться не про це. 15 травня 1955 року, у відні представниками СРСР, США, Великої Британії та Франції підписано державний договір із Австрією. Відповідно до якого Австрія отримала статус нейтральної держави, з території якої виводилися всі, а також радянські війська. Оскільки забезпечувати комунікацію більше не було з ким, той особливий корпус мав би забиратися геть із Угорщини. На жаль, для угорців. Микита Сергійович Хрущов, який на той час замістив Сталіна як очільника СРСР, передбачив цю ситуацію. За день до підписання угоди з Австрією 14 травня 1955 між Радянським Союзом і підвладними йому країнами Східної Європи, було укладено Варшавський договір яким регламентовано утворення Об'єднаних Збройних сил країн учасників на чолі з маршалом Радянського Союзу Конєвим. Примітка Іван Степанович Конєв, 1897-1973 роки, Радянський полководець маршал Радянського Союзу 1944. -й, Двічі герої Радянського Союзу 44-45 роки. До 14 травня 1955 року Радянські дивізії перебували в Угорщині, прикриваючись Паризькою мирною угодою. Від 15 травня 1955 року ті ж дивізії. Перебували в Угорщині на підставі Варшавського договору для того, щоб захищати Угорщину від ворогів. Звичайно, в лапках. О 23-й годині 23 жовтня 1956, начальник штабу збройних сил СРСР маршал Соколовський Віддав наказ командиру особливого корпусу виступити на Будапешт для допомоги угорським військам в восстановленні порядка і создання условь для мирного созидательного труда. 290 танків 120 БТРів і 6 тисяч бійців. Бійців особливого корпусу. Вони прибули до столиці Угорщини, де о 6-й ранку, вступивши у бій з повстанцями, розпочали створювати умови для мирної творчої праці. Тож дня Угорська партія трудящих повернула на пост прем'єр-міністра Імре Надя. Надя вже призначали на пост прем'єра 1953 му 55-м роках, але репресували через його надміру реформаторські погляди. Таким призначенням угорські комуністи сподівалися задобрити повстанців і нормалізувати ситуацію. Спочатку це подіяло 29 жовтня імренать розпустив таємну поліцію. Радянські війська почали залишати столицю. 30 жовтня уряд Імра Надя ухвалив рішення про відновлення в Угорщині багатопартійної системи та створення коаліційного уряду. Як наслідок оголошено про підготовку до виборів та про зречення комуністичною. У ПТ – монополії на владу. 1 листопада Імри Надь проголосив вихід Угорщини з Варшавського договору. Уряд країни вручив відповідну ноту посольству СРСР. Водночас із цим Угорщина звернулася до ООН із проханням допомогти захистити суверенітет. Уон радо відгукнулася. Он завжди радо відгукується в таких ситуаціях. Здавалося, що революція перемогла. Однак, за день до того, як Надь декларував про розірвання Варшавського договору, Хрущов придумав, несподівано збагнувши, чим обертається повстання в Угорщині, Микита Сергійович. На засіданні президії ЦК КПРС заявив, Слід переглянути оцінку війська з Угорщини та Будапешта, не виводити та виявити ініціативу в неведені порядку. Президія ЦК КПРС постановила сформувати оновлений революційний робітничо-селянський угорський уряд. На чолі з першим секретарем УПТ Кадром і провести військову операцію з метою повалення уряду Імри Надя. Операцію, за назвою Вихор командував особисто маршал Радянського Союзу Георгій Жуков. 3 листопада на аеродром Тьокколь запрошено міністра оборони Угорщини, генерал-лейтенанта Пала Малетера для вирішення питання виведення військ Радянської армії. Після перемовин міністр оборони зателефонував підлеглим у міністерстві та дав указівку не відкривати вогонь по радянських військах, щоб пересуватимуться визначеними коридорами з огляду на впевненість, що радянська армія. Виходитиме з Угорщини. Одразу після озвучення наказу до зали, в якій відбувалися переговори, увійшов Герой Радянського Союзу, голова КДБ, генерал армії Сіров власною персоною. Не сам. Із групою захоплені за спиною, запрошеного на переговори генерал лейтенанта Малетен. Тера заарештовано. Уранці 4 листопада війська особливого корпусу підсилені двома механізованими. Однією стрілецькою і однією повітряно-десантною дивізіями атакували Будапешт. У наказі головнокомандувача Об'єднаних Збройних сил маршала Коніва, виголошеному, Перед усіма військовими частинами, які відправляли в бій, висловлено впевненість у тому, що робітничий клас і трудові селяни Угорської народної республіки підтримують нас у цій справедливій боротьбі. А також підкреслено, що завдання радянських військ полягає в тому, щоб надати братню допомогу угорському народові. В захисті його соціалістичних завоювань, у розгромі контрреволюції та ліквідації загрози відновлення фашизму. Знову ж таки, нічого не нагадує. Після чотирьох днів кривавих боїв, угорське повстання було придушено. 12 грудня 1956 року Генеральна асамблея ООН. Ухвалила резолюцію, в якій засудила порушення Уставу ООН урядом СРСР і закликала радянський уряд вжити негайних заходів для виведення з Угорщини його Збройних сил і забезпечення відновлення політичної незалежності Угорщини. За резолюцію проголосували 55 країн, проти 8. Утрималось 13. Радянська Росія на це не зважала. Надь, голова законного уряду Угорщини, переховувався у посольстві Югославії. Після тривалих перемовин радянське керівництво надало надю гарантії безпеки, тобто дозволило залишити країну та виїхати до Югославії. Утім, щойно голова Орду опинився за стінами посольства, а його схопили. Два роки ім Ренадя втримували у в'язниці в Румунії, після чого разом із генерал-лейтенантом Павлом Малетером засудили та повісили. Причому повісили не так, як вішують в усіх інших країнах. Не на шибениці, а на стовпі, через вершину якого перекинуто мотузку з петлею. Перевага в тому, що спина, засудженого, частково спирається на стовп. Під вагою тіла шиє, не ламається миттєво, як це відбувається на шибениці. Натомість петля повільно задушує жертву. 1956 року. Брати та сестри моєї мами були звичайними радянськими школярами, більшість жовтинятками, дехто вже піонером. Через півстоліття 2014-го, у розпал подій на Майдані і Незалежності в Києві вони телефонуватимуть з Росії, називатимуть мене нацистом, а мільйони людей. Що вийшли на Майдан відстояти свої права, вважатимуть київськими бомжами. Щоправда, тоді, далекого, 1956-го, вони цього ще не знали, вони вірили у світле майбутнє, в комунізм 1980-го, та розучували браворні пісні про мир і дружбу. Всіх, хто честен душою, ми зовем за собою щастя народов, светлое завтра в наших руках друзья. Історії про те, як Росія допомагала братнім народам, без перебільшення можна нарахуватись десяток. Я зараз скажу винятково. Про ХХ століття. Схожі до угорських події відбувалися 1968 року в Чехословаччині та 1979 року в Афганістані. У Чехословаччині обійшлося без значних жертв, якщо не брати до уваги репресованих, оскільки Радянський Союз мав досвід Угорщини та зумів придушити лібералізацію режиму в зародку. Слід також зважати на те, що кількість військ, уведених до Чехословаччини, була колосальною: 200 тисяч солдатів і майже 5 тисяч танків країн Варшавського договору. Війська залишалися в країні до 1990 року. В Афганістані бойові дії чотирма днями та сьомастами вбитими, як це сталося в Горщині, не обмежили, однак причину мали аналогічну. Повномасштабне вторгнення Радянської Армії ініціювали після усвідомлення Леонідом Брежнєвим і членами політбюро ЦК Того, що політика афганського тирана Фафізулли Аміна фактично призвела до громадянської війни, загрозливої щодо можливості повалення комуністичного режиму в Афганістані. Рада Безпеки ООН кваліфікувала дії Радянського Союзу як відкрите застосування Збройних сил за межами власної території. Що є кричущим порушенням статуту. Проте СРСР наклав на резолюцію вето. 14 січня 1980 року Генеральна асамблея ООН підтвердила ухвалу Ради безпеки. За резолюцію проголосувало 108 країн проти лише 14 рішення. Не мало жодного ефекту. Ситуація повторилася 27 березня 2014 року, коли Генеральна асамблея визначилася із позицією стосовно збройної окупації Російською Федерацією частини території України, а саме півострова Крим. Вторнення до України. Підтримали лише 11 найвідсталіших країн світу. Але, як і 34 роки тому, резолюція виявилася практично безрезультатною. Організація Об'єднаних Націй, укотре продемонструвала своє найслабше місце, свою ахилесову п'яту, неспроможність зупинити конфлікт. Якщо агресором є один із постійних членів Ради безпеки з правом вето. Примітка, ще одним яскравим прикладом негативного впливу Росії на міжнародні відносини є Сирія. Я відвідав Сирію взимку 2010-2011 років, залишивши країну за чотири дні. До початку жорстокого та надзвичайно кривавого протистояння між повстанцями і урядовими військами Башара Асада і на власній шкурі відчув напруження та лють, що буквально витали у повітрі. На початку лютого 2011-го у Дамаску всі тільки й говорили про політику. І Єгипетську революцію на Тахрирі в середині лютого, на території Сирійської Арабської Республіки, фактично почалася війна. Із березня 2011-го ООН неодноразово намагалася вирішити конфлікт у Сирії, зокрема шляхом уведення миротворчого контингенту, однак щоразу на заваді ставала Росія. Більше того, в обхід міжнародного ембарго Російська Федерація продовжувала постачати боєприпаси та летальне озброєння для армії Басада. Я не стверджую, що введення міжнародного військового контингенту вирішило б конфлікт, але вважаю, що воно точно могло врятувати життя. Тисячам мирних сирійців, противників режиму Башара Асада. Станом на початок 2015 року конфлікт у Сирії триває. За найскромнішими підрахунками його жертвами стали понад 150 тисяч людей. Радянський Союз, як і його наступник Путінська Росія безцеремонно ігнорував та ігнорує невигідні для себе рішення організації, що власне ставить під сумнів доцільність існування об'єднаних Націй. Подібний до фінського сценарій, підготовка альтернативного уряду, провокації, розхитування ситуації та подальше збройне протистояння, Росія застосувала. 2000-го в Чечні 2008-го в Грузії та 2014-го на сході України. І я абсолютно переконаний, що після України це не припиниться. Ніколи не задумувалося, чому ніхто не хоче товаришувати з Росією. Я серйозно. Протягом другої половини ХХ, початку 21-го століття Росія поступово, але невідворотно, втрачала своїх стратегічних союзників. Одна по одній від Росії відверталися країни Африки і Азії. 1990-го розсипався соціалістичний блок. Слідом. Розвалився Радянський Союз, після чого країни Прибалтики, а за ними Молдова, Грузія і окремі середньоазійські держави провадять політику максимального політичного і економічного відсторонення від Москви. Показовому цьому сеансі видається перелік країн, котрі разом із Росією Голосували проти резолюції Генеральної асамблеї ООН про підтримку територіальної цілісності України Вірменія, Білорусь, Болівія, Куба, КНДР, Нікарагуа, Судан, Сирія, Зімбабве та Венесуела. Цікаво поміскувати над тим, яким чином почуття великодержавного шовінізму в серцях більшості росіян. Уживається з усвідомленням того, що серед їхніх найпалкіших союзників залишилися країни на кшталт Північної Кореї, Зімбабве, Судану, Нікарагуа та лише одна Слов'янська Білорусь. Отже, чому? Чому так багато держав світу прагнуть стати союзником? Сполучених Штатів Америки, чия зовнішня політика також далеко не завжди є прозорою та справедливою, а Росія, здатна втримати своїх союзників лише шляхом збройних переворотів, підтримання маріонеткових урядів, доведеної до абсурду, пропаганди та кривавого терору, Найперше і основна причина економічна. Я завжди повторював і не раз писав у блогах про те, що єдиний параметр, за яким Росію можна вважати великою державою, це територіальний, відповідно лише внаслідок збільшення території свого проживання. Росіяни зможуть забезпечити. Зростання власної величі. Від часу заснування Російської імперії 1722 до розпаду Радянського Союзу 1991-го, територія Росії постійно зростала за рахунок загарбницьких підходів. Спочатку землі війська Запорозького, потім Фінляндія. Частина Польщі, Далі колонізація Америки, Приєднання Грузії та Закавказя, підкорення Центральної Азії, нарешті визвольний похід до Європи та формування після завершення Другої світової соціалістичного блоку. На тлі останніх звершень. Сукупний валовий продукт колосальної у територіальному плані країни залишався винатково низьким. Російська імперія катастрофічно відставала в розвитку від інших по справжньому великих держав. Територіальний гігант був економічним карликом. 1900 року Російська імперія, будучи третьою за величиною державою, що будь-коли існувала на землі, поступаючись лише Британській імперії та Монгольській Золотій Орді, виробляла ледве 5 від загального світового обсягу промислових товарів. Національний дохід на одиницю населення. Перед початком Першої світової війни становив 126,2 рубля золотом. Для порівняння у Німеччині на той же час у переведенні на російські гроші 287 рублів в Англії 510 рублів, у Сполучених Штатах 720 рублів. Безперечно, Таке разюче відставання пов'язане не лише з особливостями менталітету чи формою державного правління у Росії, але й з об'єктивною різницею стартових позицій. В Англії початок активної індустріалізації припадає на другу половину XVIII століття. В США на початок. 19 століття в Росії на середину ХІХ століття. Індустріалізація йшла повільно, відсоток приросту національного ВВП то стрибкоподібно зростав у найбільш урожайні роки, коли надходження від продажу хліба за кордон наповнювали російську казну, то скочувався до нуля. Попри невдалу війну з Японією попри численні економічні прорахунки, відбулося зростання золотого запасу Російської імперії у період із 1888 до 1914 року більш ніж у чотири рази. Із 381 мільйона рублів до 1700. Мільйонів рублів. Можна сміливо припустити, що за відсутності масштабних соціальних перетворень після завершення Першої світової війни ВВП Росії і надалі не квапом зростав би, і за півстоліття чи трохи більше, Росія цілком імовірно наздогнала б Німеччину, Британію та США за рівнем розвитку. Мабуть, так і сталося б, якби групка більшовиків революціонерів на чолі з Володимиром Леніном не захопила владу та не почала найбільш масштабний соціальний експеримент в історії людства побудову комунізму в окремо взятій країні. Що насправді зробили більшовики? Вони не просто ліквідували приватну власність, тобто передали всі засоби виробництва народу, вони не просто пішли проти людського єства, проти вкоріненого в людській натурі бажання жити краще та примножувати власне багатство, замінивши основоположний в економіці принцип конкуренції, банальним. І відверто безглуздим соцзмаганням. Найгірше полягало в тому, що більшовики розірвали зв'язок між виробником і споживачем, знівелювавши саме поняття ринку, зрубавши під корінь стовбур, на якому тримається ринкова економіка. Вони не просто. Замінили цей зв'язок чимось іншим. Вони знищили його нанівець. Комунізм як суспільно політична система нежиттєздатний не через те, що комуністичне суспільство не спроможне виробити достатньо матеріальних благ чи надати достатню кількість послуг для задоволення власних потреб. Комунізм не може існувати тому. Що люди, які виробляють блага, чи надають послуги, поняття не мають, що конкретно потрібно тим, хто споживає ці блага чи користується послугами. За комунізму всі наявні в країні засоби виробництва належать народу. Що це означає на практиці? Я не можу, сидячи в Рівному, одночасно володіти. Трактором у Донецькій області, тонкарним станком у Дніпропетровську та паровим пресом в Одесі. Оскільки народ за комунізму об'єктивно не може управляти тим, що йому належить, засобами виробництва, а отже, всією економікою повинна керувати держава. Тобто хтось у державі Має точно знати, що слід робити кожному міністерству, конструкторському бюро, заводу, колгоспу, врешті-решт, кожному конкретному робітникові та колгоспникові. Іншими словами, економіка в СРСР була плановою із п'ятирічними звітними періодами. Для формування державних планів. Запровадили спеціальну інституцію Державний плановий комітет Ради міністрів СРСР. Простіше, Держплан. На підставі зібраним Центральним статистичним управлінням ЦСУ даних Держплан визначав, що, коли, кому і у яких кількостях потрібно виробляти. Довгих 70 років. Від моменту свого заснування Радянський Союз перебував у стані перманентної економічної кризи. Порівняно із Російською імперією 1913 року, в СРСР 1953 року відбулося скорочення виробництва зерна на 3,5 мільйона тонн на рік. Поголів'я великої рогатої худоби на 4,5 мільйона голів. Із 1963 року і до розвалу СРСР закупував хліб у Канаді та США. Уявляєте, одна з найбільших країн, що будь-коли з'являлися на глобусі, з далеко не найчисленнішим населенням. Із величезними незаселеними територіями була настільки неефективною в економічному сенсі, що не могла прогодувати сама себе дефіцит бюджету, колосальні витрати на утримання власної, непомірної армії і урядів дружніх соціалістичних держав покривали. Лише за рахунок продажу ресурсів, переважно нафти та газу. Довгих 70 років керівники Радянського Союзу вперто ігнорували очевидне, переконуючи, що схема ЦСУ, держплан, виробництво працює і, не забуваючи наголошувати на тому, як паскудно живеться на Заході. Який поганий капіталізм, за якого панує так звана анархія виробництва? Основоположну відмінність між двома системами можна продемонструвати на простому прикладі? Уявіть капіталіста-підприємця, який випускає, скажімо, каструлі? На ринку переважно з ним працює. Десяток подібних бізнесменів, які також випускають каструлі. Однак наш капіталіст-каструльник робить усе мислими і немислими для того, щоб задовольнити споживача, для того, щоб покупець, який прийде на ринок, купив каструлю в нього, а не в конкурента. Він виготовляє якомога якісніші каструлі. Розробляє кілька типів кастрюль різної форми, розмірів і кольору, ставить на них найменшу економічно доцільну ціну. І все для того, щоб асортимент припав до смаку споживачеві, щоб утерти носа суперникам і перемогти в конкурентній боротьбі. Якщо наш каструльник так не чинитиме, кастрюль у нього. Не купуватимуть. Відповідно, підприємство збанкрутує та припинить функціонування, а його місце на ринку займе хтось інший, той, хто робить кращі каструлі. Напевно, це жорстоко і, може, не зовсім справедливо. Але це працює. В Радянському Союзі все було інакше. Ті самі десять підприємств, що випускають кастрюлі, отримували план виробництва від Державного планового комітету, де було зазначено, які кастрюлі і в якій кількості ці підприємства повинні виготовляти протягом наступних п'яти років. Звідки держплан знав, скільки саме кастрюль. Протягом наступних років знадобиться радянським громадянам, ані звідки? Прозвучить дико, але більшість радянських планів бралася зі стелі. Подумайте самі, фізично неможливо передбачити, скільки шкарпеток порветься протягом п'яти років, скільки ручок відламається у чайників, скільки лампочок пригорить. Скільки макаронів буде з'їдено? Перший вагомий недолік планового виробництва на основі держплану можна контролювати винятково кількісні показники, але в жодному разі неякісні. Через це більшість випущених у Радянському Союзі товарів була жахливо неякісною. Особливо це стосувалося товарів легкої промисловості, одягу, взуття, білизни, посуду, найпростіших меблів тощо. Моя мама розповідала, що в період її молодості нормальних жіночих чобіт просто не було, усе якісне привозили за кордон. Виняткової популярності не були й чобітки. З Фінляндії. Через це дівчата жартували добре, що не всю Фінляндію захопили, інакше не було б у чому ходити взимку. Чимало необхідних побутових товарів чи елементів одягу, не випускали взагалі. Мій дід по матерній лінії, Бураков Сергій Онисимович, 1940 року проходив службу. В армії в Прибалтиці. Повернувшись додому після Другої світової війни, він розказував своїй дружині, моїй бабці, про те, що багато офіцерських дружин, саме в Прибалтиці, вперше в житті побачили жіночі нічні сорочки. Радянські жіночки не могли натішитися тими сорочками. Такі блискучий, легкий, приємні на дотик. Деяким нічні сорочки сподобались настільки, що вони виходили в них до театру, вдягаючи замість сухонь. Та навіть із кількісним контролем були проблеми. Повернімося до нашого прикладу із каструлями. Як проконтролювати? Виконання плану з виробництва кастрюль Припустимо, що за наказом Держплану протягом п'яти років необхідно випустити 100 мільйонів кастрюль. Поспішаючи виконати план, підприємства почнуть клепати нікому не потрібні кастрюльки розміром із чайну чашку. Таким чином, вони заощадять матеріали та працю. Робітників. Виникає запитання, кому такі кастрюлі потрібні? Хто купуватиме кастрюльки, в яких можна зготувати заледве одну порцію? Якщо держплан зажадає виробити кастрюлі загальним об'ємом 5 мільярдів літрів, підприємства випускатимуть кастрюлі по 500 літрів кожна. Бо так вигніше. Але як часто ви використовуєте кастрюлі об'ємом 500 літрів? Держплан може обрати як звітний параметр загальну вартість вироблених кастрюль. В такому разі підприємства почнуть випускати кастрюлі зі срібним покриттям, різьбленими орнаментами та ручками з чорного дерева? Та чи багато вони їх продадуть? За планової системи виробництва ніхто, я підкреслюю, абсолютно ніхто, ні виробник, ні бюрократ у державному плановому комітеті не зацікавлений у випуску якіснішої продукції. Усім байдуже, що насправді потрібно споживачу. Очевидно, що за таких умов виробники від директора підприємства до простого працівника робитимуть усе, щоб затратити на виробництво продукції якнайменше часу та ресурсів. Інший значний недолік планового виробництва державний плановий комітет. Чи будь-який аналогічний орган може планувати виробництво лише тих товарів, які вже є, неможливо спрогнозувати обсяг виробництва того, що ще не винайшли, не спроектували, не придумали. І це, як на мене, найбільша хиба радянської системи. Уявімо на секунду моторошну картинку. СРСР не розвалився 1991-го та продовжує існувати донині. Як могли б у такій країні передбачити, скільки потрібно випустити айфонів за 5 років до того, як Стив Джобс їх придумає? А рідинно кристалічних дисплеїв, а мультиварок. А операційних систем Android штука в тому, що планова економіка радянського типу начисто унеможливлює ймовірність появи та запуску в серійне виробництво продуктів на штат, iPhone, мікрохвильової печі або операційної системи Android. Відсутність права приватної власності, наявність жорстких контрольованих державою планів у самому зародку викорчовує криватиність, убиває бажання винаходити щось нове і ризикувати, створюючи модерний, цілковито унікальний продукт. Айфон та Андроїд. Не могли з'явитися в Радянському Союзі, їх могли лише скопіювати. Можливо, копіюючи, а отже відстаючи, радянські інженери зробили б власні iPhone та Android дещо кращими. Але ніколи, за жодних умов, економіка СРСР не випустила б якісну відмінну операційну систему чи революційний раніше не бачений цифровий пристрій? Чудовим прикладом є американський пасажирський літак Boeing 747, перший у світі широко фюзеляжний реактивний лайнер. Ідея розроблення 747-го виникла в середині 60-х у США. У період бурхливого зростання авіаперевезень. З огляду на інтенсивне збільшення пасажиропотоку, американська авіакомпанія Pan American поставила перед корпорацією Boeing завдання збудувати новий гігантський літак удвічі більший за Boeing 707. Найбільший Пасажирський авіалайнер на той час, пообіцявши закупити аж 25 лайнерів. Справа видавалася напрочуд ризикованою. Ніхто не знав, як ринок відреагує на появу настільки великого літака. Чи буде він затребуваним, а перевезення на ньому Вигідними. Чимало авіакомпаній вважали, що літак не виправдає себе на далеко магістральних маршрутах і визначатиметься не такою економічністю, як менші літаки. Навіть найбільші оптимістичні експерти наприкінці 1960-го оцінювали. Обсяг світового ринку не більше, ніж у 300 машин такого типу. Боїнг вирішив ризикнути. Кампанія взяла величезний кредит, розпочала з нуля будівництво нового заводу в штаті Вашингтон і заходилася проектувати літак нового типу. Загальна сума кредитів і коштів, кинутих на розроблення 747-го. Була вищою за вартість кампанії 1965 року. Ще до випробувальних польотів Боїнг опинився на межі банкрутства. Для того, щоб відбити вкладені кошти, кампанія мусила продати щонайменше 250 гігантських літаків. Перший політ Боїнг 747 здійснив 9 лютого 1969 року. На момент створення 747 був найбільшим і найважчим пасажирським авіалайнером у світі. Він залишався таким протягом 37 років до появи Airbus А-380 2005 року. Незважаючи на високу вартість, завдяки відчутній економічності масових авіаперевезень і лізинговим схемам експлуатації Боїнг 747, став одним із найбільш розповсюджених і популярних у світі широкофюзеляжних літаків. Станом на початок 2014-го. В світі продано 1484 лайнери. Найновіші модифікації 747-го продовжують випускати до цього часу. Поява 747-го дала змогу корпорації Боїнг вийти в лідери світового авіабудування і утримувати такі позиції протягом десятків років. До появи Європейського концерну Аєрбус. А тепер подумайте та скажіть, чи міг літак на кшталт Боїн 747 з'явитися в умовах радянської економіки? Ні. Ніколи. Ситуація, коли підприємство ризикуватиме всім капіталом та основними фондами. Коли через ризик під загрозою опиняється функціонування підприємства, і усе заради виготовлення нового продукту для Радянського Союзу немислимо. Спливло понад 20 років після розпаду Радянського Союзу, а економіка Російської Федерації досить зберігає ознаки плановості, застійності. Та бюрократизму, які притаманні економіці СРСР. Із Росією не дружить не тому, що Росія погана. Із Росією не дружить, бо це невигідно передусім в економічному плані. Ще зеленіна в Радянському Союзі набув популярності Лозунг «Наздогнати та «Перегнати Америку. 70 років трьохсотмільйонна мільйонна імперія намагалась на рівних протистояти Америці, не розуміючи, що властиві соціалістичній системі вади роблять безуспішними будь-які спроби переплюнути США. Марно намагалася наздогнати, лише копіюючи. Сімдесят років Радянський Союз. Силкувався на підстаркуватій шкапі обскакати спортивний Феррарі. Друга причина того, що народи, котрі побували під протекторатом Росії, прагнуть якнайдалі дистанціюватися від Росії, зумовлена першою. Попри крещущу неефективність промислового виробництва, Ситуація в сільському господарстві склалася ще гірше. Людей за допомогою насильницьких методів зігнали в колгоспи, де вони мусили працювати не лише на себе, але і на поставки для держави. Оплата праці була низькою. У повоєнні роки іноді роботу не оплачували взагалі. А роздавали колгосникам рештки того, як держава виграбла із колгосни комо скільки, скільки вважала за потрібне. Фактично, Сталін відновив у Радянському Союзі кріпацтво, от тільки кріпак Російської імперії міг викупати себе з неволі, а радянський селянин. Подітися не мав куди. До 1957 року більшості з них навіть не видавали паспортів. Селяни не хотіли працювати. Не бажали вирощувати більше, знаючи, що замість кращої платні, отримують лише збільшення плану поставок державі. Саме тому. Люди тікали від соціалізму. Всюди, де могли. Після Другої Світової війни Радянський Союз нараховував не 50, а 16 союзних республік. 16-ю була Карилофінська Радянська Соціалістична Республіка. Що межувала з Фінляндією, Кордон. Між ними проходив через непрохідну тайгу, по Кремсону, за завивистими річками, встановлену численними болотами та неглибокими озерами. Охороняти такий кордон непросто. Отже, фінське населення, спізнавши радощі та припади соціалістичного способу господарювання. Масово втікали з Радянського Союзу. 16 липня 1956 року уряд СРСР ухвалив рішення понизити статус Карелофінської Фінської Союзної Республіки до Автономної області, а із назви прибрати слово Фінська. До середини 1956 року в цій області. Фінів майже не залишилося. Ще один приклад: Західний Берлін. Під час підписання після Другої світової війни угоди про поділ Німеччини на чотири зони окупації: радянську, американську, британську та французьку. Сталін не наполягав, щоб Берлін, який опинився на підконтрольній СРСР. Території Східної Німеччини Німецької Демократичної Республіки повністю віддали йому. Сталін міг, але не хотів. Натомість Берлін, як і решту країни, поділили між союзниками, що перемогли у війні на чотири зони відповідальності. В радянській зоні панувала радянська справедливість, рівність, братерство, достаток і соціалізм. В Західній Німеччині експлуатація людини людиною капіталістичне рабство. Товариш Сталін щиро і трохи наївно сподівався, що після поділу Німеччини та встановлення кордону німці масово тікатимуть. До НДР, тим самим демонструючи всьому світові силу та красу соціалізму. Сталося інакше. Стрімке зростання рівня життя в Західній Німеччині призвело до того, що за кілька років, після завершення війни, народ масово повалив на захід. Найкращим місцем для втечі став Берлін. Спочатку втікали одиниці, згодом десятки, потім сотні. 1960 року, через сім років, після смерті Сталіна, потік біженців досягнув швидкості одна людина на хвилину. Загалом чверть мільйона німців на рік. Для того, щоб припинити таке кричуще неподобство. Щоб угамувати людей, які чомусь не розуміли переваг соціалістичного життя, Радянському Союзі довелося будувати стіну довкола Західного Берліна. Ось це є другою причиною, з якої Європейські союзники один по одному поривають із Росією радянську політична і економічна система. Не могли мирно співіснувати з демократичним світом. Радянський Союз мусив або ліквідувати за допомогою силових методів усі європейські демократії та зробити так, щоб люди у Європі жили так само погано, як і в СРСР. Або, що й було вчинено обгородити власну територію. Колючим дротом, замкнувши людей, не випускаючи та не показуючи обивателям, як живе цивілізований світ. Радянська Росія перша з країн, що почали організовувати концтабори для власних громадян. Усі держави, що намагалися побудувати соціалізм за російським зразком. Були змушені подібним чином відгрожуватися від світу. Граничне вираження відмінності між капіталізмом і соціалізмом виявимо під час порівняння двох країн на Корейському півострові Південної та Північної Кореї. Комуністична КНДР не може прогодувати сама себе. І втримує до 10% населення у трудових таборах, тоді як Південна Корея є зразком однієї з над найбільш потужних, потужних економік світу, що продає власні авто, мобілі та цифрову техніку по всій планеті. У російській історіографії намагаються замовчувати те, що протягом усього існування СРСР країну збурювали антирадянські постанови. В умовах тотального контролю засобів масової інформації про це мало хто знав і лише після розвалу Союзу інформація про жорстоко придушені виступи спливла на поверхню. Події в Двілісі, 1956 року. Антирадянський заколот у Краснодарі 1961-го, розстріл страйкарів електровозного заводу в Новочеркаську в червні 1962-го, антирадянські виступи в Караганді та Алмааті 1986, які також завершилися розстрілом мітингувальників. Далеко не повний перелік цікавих заворушень, відомості про які радянська влада старанно приховувала. 1991-го Радянський Союз припинив існування. Російська Федерація стала на капіталістичний шлях розвитку, проте від політики внутрішнього терору. Не відмовилась, хоча про це ми ще поговоримо. У березні 2014-го під час силового захоплення Криму я мав запеклу розмову через Фейсбук із колишньою знайомою з Москви. Вона обҐрунтувала правомірність анексії Криму тим, що 90% росіян. Підтримують захоплення півострова, а страх її чи то родичів, чи то друзів у Дніпропетровську, перед війною пояснювала не тим, що попід східний кордон України Путін стягнув 100 тисяч вояків і кілометрові ешелони бронетехніки, а тим, що ми західняки, тобто жителі Заходу України. Лякаємо Дніпропетровців війною. Тими днями спроба аргументованої суперечки з окупантами, нагадувала полювання на відьм часів середньовіччя. Якщо жінка визнавала, що вона відьма, її спалювали. Якщо жінка не зізнавалася, її катували доки. Доти. Вона визнавала, що вона відьма, а потім спалювали. Якщо жінка навіть під тортурами не визнавала, що вона відьма, казали, що диявол примушує її обманювати і все одно спалювали. Те саме відбувалося в нацистській Німеччині всередині тридцятих років минулого століття. Те саме відбувається тепер у Росії. В основі всього сліпа, залізобетонна віра в догму, в щось аномальне, щось таке, чого насправді не існує. Відьмацтво в темні віки, вищість арійців порівняно з іншими націями у ХХ столітті. І от тепер. Бандерівці, яких ніхто не бачив, але які тероризують Україну і вищисть надзвичайними людьми вже не німецької, а російської раси. Відтоді я більше не розмовляю з родичами та друзями в Росії. Щоправда, не розмовляю, не означає. Уникаю розмову. Мав на мобільці три сім карти, одна з яких російська. Лишилася з минулого червня, який провів у Москві. Номер довго не використовую. До Москви не телефоную. Картка просто висить на телефоні. Оскільки третьо, української, мені не треба. І ось одного ранку. В червні 2014-го абсолютно несподівано на російський номер зателефонував із Москви дуже давній знайомий із яким років вісім тому, коли ще займався програмуванням, працював над спільними проектами. Ми обмінялися номерами телефонів минулого літа, плануючи зустріч у Москві. Але так і не зателефонували один одному. Чоловік, не привітавшись, узявся на мене горлати, бідкуючись, як йому заважають жити українські націоналісти, погрожуючи, що нас усіх цитую, разом з американцями треба мочити». Він репетував хвилини три. Зрештою суто в російському стилі перейшов на мати та прокляття. Я мовчав, розуміючи, що вдаватися до логіки, намагатись переконувати доведеного до істерики опонента марно. Мовчав із гіркотою усвідомлюючи, що Андрій Макаревич, якого зараз цкують у Москві. Мав рацію. Бісів із людей випустити легше, ніж загнати в них ангелів. Невдовзі, звіряче вирощання, мало схоже на спілкування мені набридло. Я почав думати, як завершити розмову, коли раптом співрозмовник, певно, знавіснілий від мимовчанки випалив. Знаєш що, в Сибірі уже строїть концлагер для вас? Для нас? Да, для таких, як ви, для українців, достали вже. уже. Вигадки, звісно. Побрехенька з цієї самої опори, що історії про 1800 автобусів із бандерівцями, які в березні їхали вбивати людей до Криму, про виселення російськомовних із Криму. Про скасування святкового 9 травня в Україні тощо. Та йдеться не про це. Той москвич, майже сорокарічний сім'янин, людина з вищою освітою, не просто вірив у початок будівництва контабру. Він хотів, щоб його почали будувати. Давай, приїжджай там ж ждуть тебе. І я ще трохи помовчив. А тоді сказав тільки через твій труп, друже, тільки через твій труп, і розірвав зв'язок. Протягом 2007-2009 років я навчався в Королівському технологічному інституті в Стокгольмі, де зблизився із трьома вихідцями із колишнього СРСР. Двома росіянами Сергієм і Семеном. Семен з 14 років проживав у Фінляндії та на час навчання в Швеції давно мав французький паспорт і білорусом Дімою. Відкладаючи гроші зі стипендії, ми дозволяли собі раз на два-три місяці вибратися, подорожувати Європою. Норвегія, Фінляндія, Естонія, Латвія, Італія, Франція тощо. Щоразу, заходячи до бюджетного хостелу нашого Тага, наштовхувалась на типове запитання. Звідки ви, хлопці? У цей момент Семен, який понад сім років проживав у Євросоюзі, виступав уперед. І гордо заявляв ми з Росії. Сергій, і що найдивніше білорус Діма приглушено, мугикаючи, підтакували йому. Дімон, історія подібна, дописана і Томашем Квасневським, ведучим польського радіо, соромився зізнаватися, що він білорус. Мене поведінка Семена. Відверто дратувала, я раштов хлопців ліктями та що сили вола. Я з України. Ні, не з Росії. Ми з цього приводу багато сварилися із Семеном. Він не розумів, чому я так навіснів, коли він називає мене росіянином, остаточно збагнувши що не зможу пояснити натуралізованому французу, в чому проблема вирішив діяти інакше. Тепер, заходячи до якогось хостелу, виривався вперед, ставив себе до росіян спиною та на запитання, звідки ви, недбало відповідав.